Назад пошли потихоньку. Ройте! Ми так любили сюрпризи та різні новини. Чекали того, як діти. Зараз любити новини може лише той, хто штовхає новопосід. Спокійно посидіти на природі без внутрішніх покарань. Я б з радістю насолодився деревами та бачу лише герань. Не люблю герань, люблю ялинки та клени. Бажання бути щасливим шалене, але чи дозволять мені то зробити мої полісмени ментальні? Ніжитись при свічках у ванні, коли навкруги і без того баня. Провина всередині дуже жорстока пань. В стакані те, що давно вже повинен покинути. Та у моєї сили волі, на жаль, повноваження покине ті. Тому я відмічаю майбутнє, щоби не поміщати теперішнє. Але якщо це все, то давай танцювати, як у Піджей Харві та Періша. Якщо вже вирішив жити, то живи. Апокаліпсис то лише декорація. Викинуть всю ту провину із голови. Робити, що можеш, допомагати тим, хто навкруги. І якщо я, то зміг, то зможете і ви. Щастя під час війни. Чи можливо щастя під час війни? Моменту та в страх та почуття вини. Я кажу їм так, і його не заберуть вони. Щастя під час війни. Чи можливо щастя під час війни? Моменту та в страх та почуття вини. Я кажу їм так, і його не заберуть вони. Хтось зараз сидить на Майамі, нібито добре все, а він у ментальній ямі. Знає, що щастя не в лямі, а в тому, щоб під собою та світом прибрати татамі. Бо щастя у відсутності боротьби, їж, молися, роби та люби. В хаті коїться дим від сигарети, і то не зовсім табак. Нібито час посміхнутись, та щось і досі не так. Але треба зібратись, бо завжди жити в тривозі, то мрак. Тривога не забере тебе, як знищити дронами Київ, не в змозі Ірак. Хтось зараз сидить у окопі, де не до сміху, але на ньому посмішка. Бо він розуміє, життя прекрасне, це сказав йому досвід, а шафа донарні і така спокуслива. Але якщо зайшов до неї, вона вже тебе не відпустить. Реальність буває сумна та страшна, та вона для того і є, щоб ми були справжніми і щоб цінували своє. Тож хтось сидить у окопі зараз, над ним металева злива. Вона хоче заборонити щастя йому, але він щасливий. Щастя під час війни. Чи можливо щастя під час війни? Мене тут так страх, так почуття мене. Я кажу їм,